В Миколаївській області дороги далекі від ідеальних. Привести до ладу частину з них запланували автори проєкту «Екотраса Миколаїв-Ольвія-Очаків». Зокрема, на презентації розповіли, що ідея зробити саме екодорогу, призначену для туристів, велосипедистів та пішоходів, виникла у Дар'ї Шполянської. На її думку, завдяки цьому вдасться збільшити кількість відвідувачів з 7 тисяч на рік до мільйону. І такі показники вона обіцяє буквально за 4 роки. Даний проект передбачає розвиток загалом соціально-економічного стану в регіоні. Це не тільки місто Миколаїв, яким представником офіційним, де будемо ми, це не тільки Миколаївська область, це і майбутні об'єднані територіальні громади, які будуть створювати собі інструменти, які будуть наповнювати в подальшому їхній бюджет. Миколаївщина, за словами автора проєкту, може дивувати туристів. В Миколаєві є унікальні археологічні знахідки, такі як Ольвія, такі як кургани, цілий ряд, такі як турецькі фортеці і укріплення часу турецької війни. Все це зараз знаходиться, на жаль, у дуже занепадному стані, і показувати насправді туристам зараз нема чого. На думку Дар'ї Шполянської, необхідно провести реконструкцію природних та історичних цінностей регіону, бо області є чим пишатися. Це і садиба Миколи-Аркаса, Південна батарея, Ольвія, Очаківські укріплення. Але для реалізації цього проєкту потрібно пройти ще багато узгоджень. Ганна Званецька, Олег Хусейнов, МСН.